сьогодні я хочу з вами разом приготувати одне традиційне поєднання. Знаєте, ось сонце встає кожного дня, дощ іде постійно, завжди, завжди буває вітер, завжди є вода і завжди є поєднання. Курки, цибулі, грибів і сиру. Інколи це можна тушкувати, інколи можна варити, запікати, можна в вареники, куди хочете, це буде завжди смачно. І сьогодні ось це божественне, найкраще, мабуть, поєднання, одне з найкращих в світі, я вирішив додати до листкового тіста і зробити таку гарну, гарну форму. У нас вийде прекрасний пиріг з курячими бедрами. В чому ідея? В тому, що будь-яку страву треба подавати красиво. Якщо вона красива, якщо має гарну форму, то відразу хочеться їсти її і їсти, і їсти. Тому давайте сьогодні ми зробимо просто базові речі. Я думаю, всі ми вміємо гарно чистити, точніше різати шампіньйони. Беремо шампіньйони, гарно їх ось так нарізаємо. До речі, я їх ніколи не чищу, я їх просто помив дуже гарно і все, бо я вважаю, що немає сенсу їх чистити, щоб не витрачати час. Далі я дуже дрібно наріжу цибулю. І це все разом обсмажу на одній пательні. А курячі бедра буду смажити на інший. Ось такий у мене план. Дуже швидко приготувати смачний закритий пиріг у вигляді равлика. Коли нарізаєш гриби, треба медитувати. Я трішки помедитував, полетів до Тібету, там побув, сказав Далай-ламі привіт, а зараз наливаю олію на пательню, почну смажити гриби, і поки вони будуть смажитись, наріжу цибулю. І далі полечу в Тібет. Мені треба десь дві цибулинки, але, мабуть, півтори-дві цибулинки, якщо вони невеликі. Я спеціально спочатку смажу гриби, а потім цибулю, тому що я хочу, щоб цибуля трішечки відчувалася після смаку. Якщо у вас немає такого бажання, якщо ви хочете, щоб цибуля геть зникла в смаку, то давайте її спочатку, висмажуйте її, і вона буде зникати з смаку. Це вже завдяки часу, скільки ви готуєте цибулю, ви можете балансувати її смак. Ось така кулінарна штука. Гриби пустять вологу, і ця волога вона трішки підтушкує цибулю. Одним словом, нічого супер геніального, просто можна навіть в такій маленькій, невеличкій техніці, яка називається смаження грибів з цибулею, знайти свої приємні і прекрасні нюанси. Тепер в мене є курячі бедра. Я обожнюю бедра, тому що немає кісточки. Тут вже вона без шкірки. Якщо немає шкірки, це означає, що це м'ясо стає автоматично дієтичним, але лишається соковитим. І ще воно є, мабуть, одним з найнедорожчих видів м'яса, який існує у нас в магазинах. Одним словом, три плюси, і всі три плюси, які грають на користь цих бедер. Тому я вам раджу використовувати завжди бедра. Коли я про це зрозумів, у мене зараз вдома майже інколи бувають інші частини м'яса, але це найпопулярніше для запікання і для приготування різних страв. Отож, бедра. Нарізаємо на такі кубочки або квадратички, не смужки, одним словом. І також смажимо на олії. Але олії треба небагато, бо чим більше олії, це також не дуже корисно. Якщо ми хочемо, щоб у нас страва була трішки дієтичною, або хоча б вона не була занадто такою жирною, то нам потрібно небагато олії. Сіль, і сюди сіль, перець, і сюди перець. Тепер гарненько ось так все смажимо, і поки все смажиться, можна взяти і натерти сир на велику терку. А також, поки я це роблю, ви можете гарно підписатися на мій канал, прокоментувати, поставити сердечко, або чорненьке, або біленьке, або поставити цьомичок, щось таке ніжне і приємне, або напишіть якийсь хейт, що я не вмію готувати. Я обожнюю, коли ви пишете мені, бо знаєте, коли ви мені не пишете, я сумую. Дзвіночок також для тих, хто хоче не пропускати жодного україномовного крутого рецепту. Сир беру твердий. Чим більше сиру, тим краще, але для цього рецепту треба десь 200-250 грамів сиру. Це є. Чекаємо, поки все досмажиться, і будемо формувати пиріг.
розкачати листкове тісто широким-широким, такою широкою смужкою, для того, щоб потім скрутити у вигляді равлика. Знаєте, буде у нас таке щось схоже на кручені чи кручені равлики. Одним словом, це такий великий сінабон. До речі, цей рецепт у мене є на YouTube. Подивіться, будь ласка, тут посилання. Такий величезний сінамон, але він сінабон, але він буде з куркою, грибами та сиром. Треба приблизно десь, мабуть, біля метра. Можливо, трішки більше розкачати. Якщо у вас немає такого стола, то це, звичайно, краще зробити трішечки менше, але два пироги зробити. Вони дуже легко скручуються, тому не бійтеся, буде те, що потрібно. Піднімаємо, щоб не прилипали. Все, тепер розвертаю. Ну що, подивіться, декілька хвилин курка підсмажилась, вона готова. Якщо навіть курка трішки сирувата, це нічого страшного, вона буде ще в духовці півгодини, там 100% вона приготується, але бедро, воно готується, ну, 7 хвилин, можливо, навіть 6, і стає ідеально. Тепер беремо сир, додаємо сюди гриби. Гриби трішки охолонули. Не сильно, але охолонули, змішуємо з сиром. І змішуємо з куркою. І ось тепер приблизно не по центру викладаємо, а по четвертинці. Половинку центру ось тут візуально робимо таку лінію і гарно починаємо викладати. Якщо в нас гриби і курка будуть гарячі, то вони можуть відразу приготувати тісто, і це нам не потрібно, тому я трішечки зробив так, щоб... Ну, як зробив так, почекав. Це було дуже важко. Але почекав, і тепер гриби і курка тепленькі. Можемо все викладати. Я вже казав, що ця начинка дуже популярна. Я знаю, що ви готуєте, мабуть, жульєн. А що ще ви любите, щоб з куркою ось так, грибами, сиром і цибулею, а? Мені так цікаво, бо піца, мабуть, ні. Може, вареники. А можливо, у вас є якісь креативні думки? Скажіть мені, можливо, мені щось подобається, я це приготую. Тут в мене стоїть базилік, він зазвичай стоїть для декорації. Але сьогодні це не декорація, а це також інгредієнт. Тому що я взяв класичний підхід, покращив, і буде наче звичайний смак, але нотка така, невеличка нотка базиліку потрібна тут. Подивіться, гарно, гарно, смачно. Зараз перевіримо. Ось так, закручуємо як такий рулетик. І гарно тут закручуємо. І ще раз. Треба, щоб шов у нас вийшов останній. Він був знизу під... в самому низу. Ось так. Краї також треба защіпнути і підгорнути. Па-бам! Ну і тепер магія. Крутимо равлика. Ось так. Подивіться, який у нас вийшов равлик. Не треба нічого різати, треба просто ось так притиснути, перекласти на деко і змазати гарно яйцем. Ну і, звичайно, посипати кунжутом, або хтось любить насінням, хтось любить чимось, хтось що любить. Посипайте. Кунжут. Тепер температура 180 градусів, 30 хвилин. І вуаля, все готово. Подивіться. Ну, чи не дивіться, як хочете, знаєте? Ах. Робіть, що забажаєте, але я вам раджу все ж таки зробити ось цей божественний пиріг. По тій причині, що він, о боже, він такий дуже ніжний, хрумкий. Я його на тарілочку так, гарячий, гарячий, гарячий. Фу. Передвину. І в такій круглій тарілочці він виглядає просто прекрасно. Як на мене, це можна зробити з дітьми, можна зробити самим. Якщо ви збираєтесь в компанію, що швиденько треба зробити, порізали, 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 засмажили, закрутили, у вас готовий пиріг. Не треба сюди ні соусів, нічого, бо там є сир, там є прекрасне куряче бедро, яке є соковитим, а також є гриби. Одним словом, назву цей пиріг соковитий пиріг у вигляді равлика.
Не подобається мені ця назва, бо наче як салат «Океан», знаєте, странувате. Але є вже як є. Одним словом, куштуйте, насолоджуйтесь, нехай ваше життя буде ось таке легке, приємне, бо я вважаю, що саме тоді воно має прекрасний, крутий сенс. Бо коли тобі важко жити, тобі важко жити, а коли легко, тобі легко. Філософія від Євгена Клопотенка. Цілую вас у равлика і до зустрічі.